Всім привіт! Ми сьогодні вирішили зайнятися басейном. Будемо зливати. У нас кукурудза по всьому дворі. Ото ж вітер такий був, вона розлетілася. Зараз будемо. Ось тут є такий. А що це таке? Клапан, не клапан. Клапан, да. Тут заглушка. Я думала, що тут як відкрити, воно потече. А ні, там є. Де там? Така штучечка. Ось такий. Адаптер, чи як правильно сказати, і зараз туди будемо зливати. Воно повинно натиснути. Там просто у нас скопано, не видно. І в чому у нас проблемка така, що у нас басейн же ж то нижче стоїть, у нас він вкопаний. І до одного місця, що ми оце так зробили. То там десь Максим пішов, шукає, є в нас насос від старої пральної машинки. Зараз спробуємо. Це вімкнути. А так треба було б нам купувати насос, той, що з каналізації, як він, я не знаю, як він називається, качати, бо він нам буде треба. Коротше, все треба. Куди не кинься, там треба, там треба. Ну, зараз якось зільємо. Там вже небагато тієї води залишилося. Щось придумаємо. Ту яблуньку обірвала я ящик, лишила цю ще не чіпала, бо вони не опадають. А тут нема що, немає що чіпати. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Ну, коротше, яблук 15 буде. Сімба. Кс-кс-кс. Отакий у нас насос був від старої машинки, і ми так зробили. Під'єднали он і працює, правда, не так, як хотілося, але і то добре. Зараз трошки воно викачає, а потім вже помиємо та і все. Ось так воно біжить. Тож будемо чекати. Нехай воно трошки вибирає помаленьку, зато. Не руками. Та там, що хоч плаває в тому басейні. Буду драяти його. Це ми ось перший раз, як зливали воду з басейну. Та через фільтр я підключала. І воно там бігло, поки рівень води вистачало. І тут, дивіться, яка гарненька зелена трава. Тут яке сухе. Хоч і потім дощі були, але все одно маленькі, значить, бо нічого зеленого немає. А тут он зелененька. Це ці дошки ми сюди викинули для того, щоб знімати ось ці листи заліза і сюди класти. Ну, це так мені Максим сказав, що воно далі буде. Побачимо. І я побачу, і ви також. Це ті дошки, що ми з Євгеном обробляли. Так, це не залізо сюди класти, а Максим хоче так як драбину зробити з них. Зараз він притягне їх одна до одної маленькими дощечками і буде по них ходити. А я думала залізо класти. Коротше, видумує, щоб йому трошки легше було. Ой-ой, щось їде наді мною. Так що, отак от. Поки Максим там крутить свою драбину, я вирішила все-таки пройтися. Басейн, треба його сьогодні спустити, бо щось дуже ми затягнули. Воду зараз додали шлангу, поливає там он люцерну. Так що вперед. А тут оцих плавунців, жуків, море просто. Сфері мию, отак. Не дуже хоче вимиватися.
Максим вже відкручує ці листи. Він там, а я тут забираю і складаю. Бо нам же ж треба, як робити дах, треба трошки їх буде обрізати, бо він же ж під нахилом буде обрізати листи ці знизу. Дуже пече так. Та половинка готова. Ну тут ми дошки склали, а тут трошки буде незручно, бо також треба знімати. Тут аж хочемо, ж віранда буде відкрита така. То все одно треба дах. Коротше, щось буде. Ми самі не знаємо, що воно буде, але щось буде. Я оце зараз переживаю за чоловіка. Став на край і не хоче. Я кажу, давай туди вилізу. Ми його з горем пополам сюди прикріпили, я пам'ятаю цей день, що там кривіше, там рівніше, а тепер знімаємо знову. Ну вже воно вирізане все, то будемо знати, куди і що. Розбирати не будувати, зараз знімаємо раз-два, а потім будемо цілий день його назад кріпити. Ну це так завжди. Рушиться все швиденько. Тримаю. Так, я сьогодні одним місцем на два стільці. Поки Максиму там не треба, басейном займаюся. Стінки я вже потерла щіткою. Так-так, тут він такий грязненький, брудненький, це ми самі винні, потім, і воно нападало сюди. Ну нічого, запустили, самі ще вимиємо. Тут я також його протерла, пилюки немає, це залишилося дно. Ну, тут дно і там, де воно стоїть, подивимося, яке воно буде. Не знаю, як ми це будемо складати все, ну, хочемо сьогодні оце все прибрати. Ще насос працює, ще там є он, що набирати, тож... Поки він вибере, а то вже відрами, совком оце виберемо все. І нехай сохне, сонечко світе. Так що, отак от. А чоловік мій ніяк не заспокоїться. Я кажу, що давай тут будемо драбину ставити, а ні. Він хоче он дошку. І, коротше, не знаю, що він хоче, щось таке. Прикріпити її он туди. Він там дошку зробив. Я кажу, що це зараз буде тудух. Ну, подивимося. Ось що він хоче. Там же ж той край буде на віранді, там, де стіни ми побудували, а цей край же ж немає тут стін, куди впхати. То він ось так дошку прикріпив і зараз ще хоче прикріпити такими з'єднаннями там. Отак ось прикріпити і будемо надіятися, що витримає. Зібрали хату. Зараз ще трошки там он, те, що від дощу, щоб стікало. І все. Розібрати, розібрали. Тепер далі щось. Тут листи з однієї половинки. Я там піддон поставила і туди складала. Ну, а тут листи з іншої половинки. Тут а більше. Листі вийшло. Тепер головне, щоб великих дощів не було, а то воно буде туди, а там воно небажано. Басейн у нас вже ось так стоїть, щоб водички було більше там, де воно бере воду. Ось так. Потихеньку діло йде. Довго, бо це ж такий насосик, звісно, але нічого. Спустимо потихеньку. У нас якось сьогодні, знаєте, та я й читала, ну там тільки було написано Полтава, а в нас тут, не знаю, сьогодні новини не заходила. Якось в повітрі таке, як дим. Я щось вийшла, подивилась, наче нічого ніде не горить. А воно таке, чи туман, щось так на очі дає. У мене аж якось голова розболілася. Що воно таке? Незрозуміло. Так що тут так процес іде.
Ну, а тут процес поки зупинився, бо Максим виніс рівень той лазерний, і не видно зараз. Йому треба порівняти, а воно сонце сюди світило, то не було видно. Сказав пізніше. А зараз пішли вони з Євгеном, уроки десь роблять з татом вдвох. Це перший раз за початок. Ну, нехай. Сьогодні я відпочиваю. А може, далі я піду, зараз подивимося, як діло піде. Так, знімали оце залізо. Ми для того, щоб кріпити ось такі штуки. Це зараз дивимося, чи вище піднімати, чи так і буде. Це те, що ми познімали. Тож, отакі у нас сьогодні процеси. Робота робиться, день уже закінчується, а толком нічого ми не зробили. Ну, працюємо. Я ще на кухні їсти готую. Сьогодні варила борщ. Знаєте, якось дуже давно ми не готували борщ. У нас Женя не дуже його полюбляє. Він його їсть, але він один разок і все. Супи він більше полюбляє. То у нас були супи. А це борщ. Прям так захотілося з салом борщу. Тож, отак от. А далі не знаю, що буде. Подивимося. Ще поставила картоплю в духовку таку з маточками, з приправками. Їсти треба щось. Щось треба. Це я така, бачите, чумна якась. У мене так голова розболілася на вечір. Воно не зрозуміло, що воно таке в повітрі. Чи може просто від іншого, чи якось так. Отак. Ну що, друзі, я вже залізла в басейн. Не плавати, звісно. Дуже довго. Ми думали, що швидше все це буде. Що ми помиємо його, і він висохне сьогодні. Ну, не сталося так, як гадалося, тож хоч виберемо сьогодні цю брудну воду і все. Я набираю, бо вже цей насос йому не вистачає, не обирає він воду. Я набираю, Максим забирає. Ну, в даний момент він знімає, звісно. І так трошки винесемо. Ось так, отак. Він поки там носить, я отак стою і тут іде. Нічого немає. Бо воно тут здається, що дуже мало цієї води, а насправді літр 30 ще, напевно, якщо не більше. Це у нас вечір, сонечко вже заховалось, то видно вже лазерний рівень, і Максим он вже кріпить оці штучки, бо вдень нічого не було видно.